Президент України Віктор Янукович та прем'єр-міністр Микола Заро взяли участь у жалобних заходах на території Національного музею меморіал пам'яті жертв голодоморів в Україні. Вони поклали горнятка із калиною, зерном та свічкою до меморіалу. Усі присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. Після цього митрополит Володимир відслужив за загиблими панахиду. До святої служби також приєдналися представники всіх церков і релігійних організацій України, а також політичних сил. О пів на третю у Києві розпочалася жалобна хода від метро. Арсенальної до національного меморіалу жертв трагедії. А о 16.00 відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання. Після цього у столиці запалили свічки пам'яті.